тепер, де буде весело і комфортно діткам, ви точно дізнаєтесь. Ось у цій будівлі будинку культури імені Тараса Шевченка оселилась дитяча точка «Спільно» від ЮНІСЕФ. Діятиме вона щодня з 9 до 18 години. Зайшли, розділись, роззулись і поринули в атмосферу розваг. ЮНІСЕФ «Спільно» – це взагалі точка єднання дітей до батьків, де батьки з дітьми приходять і можуть разом провести час. Також ми як адміністратори, волонтери проводимо також час з дітьми. У нас кожен день проводяться мастер-класи, бо кожен день ми працюємо з 9 до 6. Тут є розвивальні ігри, взагалі це ще інформаційна точка для ВПО. І взагалі так, дитяча точка для дітей та батьків, щоб вони разом проводили час та з нами, розвивальні ігри, прості ігри і все в такому дусі. Зараз ви зустріли перших відвідувачів, як вам? Дуже приємно, легко і взаємодія йде, діткам подобається, нам також. У дитячій точці знайдуться розваги для кожного. Дітлахам тут цікаво гратись і в колективі, і поодинці. У перший день відкриття сюди завітали хлопчики і дівчатка різного віку. В просторі є конструктори, іграшки, розмальовки, фломастери, настільні ігри. Кожен обирає заняття до настрою. Подружки Настя і Злата твердять, живуть поруч, тож з нетерпінням чекали відкриття дитячої точки у них на мікрорайоні. Тут ми приходили і раніше, год чи два назад. Тут був театр, і ми тут займалися, і тут було не дуже красиво. А зараз тут дуже гарно, і це прям рай для дітей зараз. Зараз ми поробили в цьому раю, ми ще збирали пазли, гуляли в джені, ми ще зробили кукол, ми все це переробили. І це тільки перший день, так? Да? Будете ще приходити? Так. Тобто ви тут близенько живете, вам зручно, так? Мені взагалі, я воно спуститься вниз і все. В просторі дитячої точки дітлахи можуть гратися із батьками, і з однолітками. Тут створені комфортні умови для всіх. Завжди уважні дівчатка, волонтери з радістю розважають малечу та можуть надати консультацію батькам. Завжди запропонують і зроблять чай, каву, какао. Ми побачили оголошення в інтернеті, в телеграм-каналі від нашого міського голови Сергія Нанка, що в нас відкривається така спільна громада, да, для діток і для батьків, пункт обігріву, що можуть батьки прийти з дітками, там попити чаю, кави, зарядити гаджети свої, якщо немає світла. Ось дуже приємно, зробили фотозйомки, така кімната, дуже гарно, в сучасному стилі. Тому, звичайно, нам дуже приємно. Було ще набагато приємніше, що це не тільки для ВПУ внутрішньопереміщених осіб, але й для наших місцевих діток, тому що не вистачає такого, так як особливо на нашому районі Шевченко, бо ми до цього ходили і ходимо. Побачимо, можливо, сюди почнемо, в БДЮТ на Богдана, будинок дитячої юнацької творчості. Ось, але далеченько. А на нашому районі цього дуже не вистачало. Тому спасибі велике ЮНІСЕФ за те, що ви так про наших діток опікувалися. Да, нам дуже приємно. Спасибі вам велике. Під час перебування на дитячій точці діти знаходяться під наглядом батьків. Відключення світла на роботі не позначиться. Тут є додаткове живлення, тож ви зможете зарядити і свій телефон та зігрітися гарячими напоями. Про всі заняття та активності цієї дитячої точки спільно волонтери-адміністратори будуть повідомляти у соціальних мережах. У нас є телеграм-канал, він називається ЮНІСЕФ «Спільно Сміла». І відповідно до міста, де знаходиться ЮНІСЕФ. І там, де ми пишемо про анонси, про те, як у нас пройшов день, як буде проходити наступний день і все в цьому році. Розповсюджуємо в Фейсбуці, розповсюдили, в Інстаграмі, в групах «Сміли». Хочемо, щоб про нас більше дізнавались та приходили. Дуже приємно спостерігати на взаємодію батьків, дітей та дітей між собою. Також в нас буває, приходять спеціалісти, які теж співпрацюють з дітьми. Це зараз все в процесі в Смілі, а в Черкасах це на регулярній основі з психологом. А це буде в перспективі? В перспективі повинно бути, так. Тож слідкуйте за анонсами. Завдяки дитячій точці від ЮНІСЕФ «Спільно» життя дітлахів мікрорайону Шевченка стане значно цікавішим.